Жихор та центр міста відтепер поєднує тролейбусний маршрут. Для місцевих це знахідка. Чого варто це бюджету, тобто усім містянам, дізнавались наші журналісти. Частина шляху на акумуляторах, частина за допомогою контактної мережі. Один такий рогатий коштує понад 9 мільйонів гривень. Коштом міського бюджету, що формується з податків харків'ян, КП «Саутівське трамвайне депо» купує такий транспорт за договором фінансового лізингу. Він потрібен. Буває так, автобус йде. От бачить, 3-4 пенсіонера, навіть один. Він проїжджає, не зупиняється. І поїхав. Все. Зачем? Він не хоче брати. Бесплатно. А теперь уже нет проблем. Я зашла, заплатила и не слушаю, что мне говорят, вот вы ездите, что вы дома сидите и прочее. Для пенсионеров нам как бы удобно то, что мы не платим, а в таких транспортах надо, где оплачиваясь, молодежи у нас очень много, те, которые занимаются, кто в институте, кто в техникуме, в академии, то есть как бы... Повні автобуси і как би стараюся вже, щоб проїхала та час пік. Транспорт новий, але вже зараз потрібно вирішувати проблеми експлуатації. Специфіка є, але в принципі колектив второго тролейбусного депо справляється з поставленою задачею по поводу ремонту, обслуговування підвісного составу. Наразі тролейбуси працюють в тестовому режимі. У майбутньому інтервал руху складатиме 15 хвилин. На маршруті працюватиме 5-6 машин. Цікавий маршрут. Він буде зв'язувати мікрорайон Жихарь, проспект Гагаріна, де люди можуть без пересадки добратися одразу в метро і в дальнішому продовжити свій путь, там, куди кожному потрібно, по своїм цілям. Вулиця Тернопільська. Від серпня нинішнього року до квітня майбутнього до Харкова мають прибувати 5-7 таких тролейбусів щомісяця. 5 рогатих, придбаних у кредит, вже їздять на Північній Саутівці. П'ятихатки та Рогань – наступні маршрути. Оксана Караченко, Дмитро Шаталов. Вечірні новини.